Ти, синок, буганком стругає, я прийду з роботи, топором підправлю. Третій год сієм, ну пива ще з нього не варили. Скоро на цьому хуторі нікого не буде. І калина коло хати. Сачкувати не потрібно. Все, тепер Володька вміє, Володька наглажений. Аж вороната. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу, з вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми будемо дискувати легкою дисковою бороною і будемо сіяти сівалочку від компанії RemSynthes. І перш за все хотілося б подякувати всім за проведену минулу пряму трансляцію, на якій ми зібрали на 15 дронів FPV. До речі, хто не дивився відео про те, як ми відвозили FPV-дрони і один пікап для 57-ї бригади, можете подивитись попереднє відео. Дуже вдячний всім, що ми згуртовано долучилися і практично трошки більше, ніж за місяць, зібрали на 100 дронів FPV. Ще дякуємо Олексію Миколаєвичу, який також долучився непогано. Долучився не тільки матеріально, а й долучився в плані допомоги в проведенні трансляції, долучився в допомозі організації. В общем, ну що я вам скажу, велика людина. До речі, на наступній прямій трансляції там ми готуємо прям крутезний проєкт, тому обов'язково щовівторка о 20-й годині заходьте до нас на прямі трансляції. Там можна виграти круті призи і цим самим допомогти нашим військовим. Ну і саме головне, не зупиняйтесь, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і ставляйте вподобайки. Ну і обов'язково, друзі, не пропустіть наступну пряму трансляцію. Там буде реально круто. Олексій Миколаївич сказав, там таке буде, що ви перевернетеся. Прям, ну, просто капець. Так що, будьте з нами. В сьогоднішньому відео ми будемо готувати землю для посівної роботи. Можливо, і посіяти вспіємо, це вже як піде. Сачкувати не потрібно. В общем, сачкувати не будемо. Будемо готувати землю до посіву ось цією ось лущильником або легка дискова борона лущильник від компанії «Техпромсвіт». Друзі, в цьому році будемо сіяти такі культури, як соняшник, кукурудзу і ячмінь пивоварний ярий. Ярий ячмінь пивоварний. Пивоварний ярий ячмінь. Отак от. Погодка вже каже давно, що треба сіяти. В общем, будемо розпочинати. Залишайтеся з нами. Так, а ну осторожно, мужики. Що ви скажете про цей апарат? Так. Ось такий малий. Зараз ви, друзі, подивитесь, десь, на що він способен, наскільки він мощний. Так, все, зараз чіпляємо цей агрегат, їдемо на поле і будемо пробувати дискувати. Ну а ви залишайтеся з нами, ставляйте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Ось такий ось агрегат. Огляд даного апарату є. Показував себе в відео недавно, можете зайти на каналі, подивитися. Ну і наш ДТЗ-5504К із навантажувачем Global Agro, але ковша ми зняли, будемо без нічого. Приїхали на площу. Ну що, Сергій Миколаївич, будемо починати? Так, виставити. Бо це більш конкурентно я приїду. Ну, щоб бентом. Задній, передній. Давай, навіть. Давай, виставляємо і пішли. А, коротше, в нас тут що? У нас тут було виорано кукурудзиня після комбайна Ниви. І все. Ну, виорано було ще й з купами. І Сергій Миколаївич заборонував, навіть рівненько вийшло. Ну, тут налаштувань небагато.
Садні вроді глибше лізуть. Чи то так кажеться? Під краєм. Під краєм пару разів, а потім пішов, да? Так. Чи по кругу? По кругу. Все, коротше, поїхали. Давай. Мені... Ти покатаєшся, так? Ну що? Мені кажеться, культиватором буде краще. Культиватор би отам забивався, там таке купи, воно страшне достає. Та я тобі кажу, там бадилиння. Це ж там, де починали орати, там страшне. Повитягало все. Кай, ти, синок, буганком стругає, я прийду з роботи, топором підправлю. Да. Плотник каже, ти стругай, а я підправлю топором. Thank you.
розумієте, суть в чому? Звісно, було б краще культиватором, рівніше було б, да? Не було б цих перепадів. Та, в принципі, невеликі перепади. Просто не зорієнтувалися спочатку, в яку сторону ходити правильно буде. В два сліда вийшла, можна сказати, картинка. Корузиня перебило. Просто, друзі, тут культиватором, якщо ви дивилися нашу, як воно називалось, найгірша оранка у світі, чи щось таке відео, то тут культиватор би забивався. Там цілі купи воно скидало у борозну, і в борозні там бувало натягувало також, що ми б ще хуже. Знаєш, що було б це? Забився, тоді підняв культиватор, і знаєш, що там буде? Хто знайшов? А так, в принципі, картинка. У нас буде на цій площі соняшник, да, і на слідуючій теж соняшник. А ще на двох площах буде ячмінь пивоварний, друзі. Буде пивоварний ячмінь, представляєте? Третій год сієм, ну пива ще з нього не варили. Тут ще ж теж, дивіться, трохи мокрувата земля, бачите? Трохи коники ліпляться. Завтра вже вона буде то, що треба. Грудка невелика, грудка єсть, воно так і должно бути. Посієм. Та й буде рости. Ось тут, друзі, на цій площі, ось в один слід, виходить, картинка. То просто там неправильно ми ходили. Треба ось так іти. Отут борозенка і рядом з борозною. І тоді її ось цей диск закидає і виходить рівненько. Тобто Вован просто не дуже вмів поначалу. А тепер все, тепер Володька вміє, Володька наглажений. І все виходить так, як треба, бачите? І в один слід, і на достатню глибину виробляє. Так, сантиметрів 12, дивіться. Ось ладонь, можна так сказати, дивіться. Сантиметрів 12 точно. Тому будемо працювати в один слід, не бачу сенсу у два сліда тут працювати. Ну і площа тут більшенька. Так, друзі, поночі вже завершили дисковку і зараз треба обслужити, понятне діло, нашій ЛДБ 1.8 Техпромсвіт. Підключаємо водичку і швиденько зараз прогріваємо і оббиваємо мойкою ось цю всю грязь, щоб поставити вже його на зберігання. From the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite, they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in faith, don't believe in ceilings. I just need a place and my mind starts feeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough one. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough one. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. Ну все, друзі, підведемо підсумок. Дискооборона справилася з завданням. Поначалу я натупив, поначалу, ну там воно створює ж борозну, і треба в правильну сторону ходити. Поначалу ми ходили в неправильну, потім навчилися, і потім вже я в один слід поробив останні всі площі. Ну, я вам там показував, картинка вийшла, все чітко. Ми будемо сіяти ячмінь. Вже час прийшов. Вчора ми обробили площу за допомогою легкої дискової боровини 1.8 від компанії Техпромсвіт. І сьогодні будемо чіпляємо сівалочку Ремсинтез і будемо сіяти дворядний, ярий,
пивоварний ячмінь. Ми будемо з міндобривом, Сергій Миколаївич? Будемо, звісно, сіяти із міндобривом, так як наша сівалочка дозволяє висівати міндобриво. Сівалочкою, до речі, цією ми дуже задоволені. Коротше, сівалка огонь. Нагадаю, може, хто не бачив, тут у нас на варіаторах, що висів зерна, що висів міндобрива, виставляється. Можна сіяти хоч і гарбузиною, будь-що. Захват 2,4 метра. Задня панель, там, де міндобриво, вона із нержавіючої сталі, щоб не гнила. В общем, зараз Сергій Миколаївич сошники поприкручує, оце все зробить. І будемо видвигатися на площу, будемо працювати. Тут бачите, як все зроблено чудесно. В общем, посилання, в принципі, за номером телефону ви можете. Ось у вам і сайт, і ось у вам і отакий техпаспорт. Тут чудово виставляється глибина. В общем, дуже добре, що є ззаду, прикатуючи ось ці колеса, вони набагато краще справляються, да, чим просто борінка якась. Придавлює, вологу підтягує. Да, безпосередньо придавлює рядок. В результаті чого ми маємо тружні сходи, маємо правильне кущення і так далі. До речі, у нас ми сіяли озиму пшеницю, то ми заїдемо і покажемо, да? Яка вона в даний момент, та пшениця. Я їздив, красота там, подивитися. Так що, в селі внизу? Залишайтеся з нами, Сергій Миколаївич покаже вам супер пшеницю. Так, друзяки, а це наше озимино. Дивіться, аж ворона таке. Колір красивий. Кущиця, дивіться. Це завдяки тому, що сівалочка наша Ремсинтез гарно працює. Дивіться, рівненько, все красиво. От, їдемо далі сіяти. А ви, друзі, напишіть в коментарях, як вам озимино. Чи пойде така, чи ні. Нам дуже цікаво, можливо, щось робимо не так. То все рівно, пишіть коментарі завжди. Є чого писати, нема чого, пишіть. Так, друзі, приїхали ми. Дивіться, тут вчора я увечері дисками в один слой пройшов. Ну і в принципі нормально. Щоб культиватором пройшов, то було б красивіше, але в принципі нормально, будемо сіяти. Так, ну давайте піду вам екскурсію проведу. Ніхто не доглядає. Діда нема, абрикоса буде цвісти. Дивись, скільки абрикос буде. Це ж ми її обчищали, розчищали, диви. Ягоди будуть? Ягоди будуть, якщо не померзнуть. Да. Треба. Да, все рушиться. Якщо життя немає тут. І в нас уже як на Полтавщині, пустіють села, скоро на цьому хуторі нікого не буде. Ну ми стараємося як можемо, часу, звісно, все не вхватиш, проліски цвітуть, черешенька ось ця дуже хороша, смачна, і калина коло хати. До речі, теж дуже смачно. Це пирожків з калиною. До всього треба руки прикладати. Ну, а тут були хащі, ми їх викорчували. І отуди вниз, так, виробили землю, щоб тут хоч бур'яну менше росло. Ну, як хащі, старі дерева. В минулому році я показував. Да, все рушиться, до всього треба
час і зусилля. Так, друзі, відпрацював ось цей ремсинтез, все чітко посіяли, ось цю площу це посіяли, і ото теж наша площа, теж ми її посіяли. Дивіться, отака красота, дисками один раз виробили в один слід і порядок. Сергій Миколаївич потихеньку погойдався додому. Нормальна сівалка для даного трактора якраз в самий раз. І захват нормальний, і піднімає хорошо. Дякую всім, друзі, за перегляд. Дякую, що додивилися до кінця. Не знаю, може грязний. Підписуйтесь на наш канал обов'язково. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Об'єднуйтесь, бо декілька чоловік. Скидайтесь, донатьте один одному і відправляйте допомогу. Зараз допомога дуже-дуже необхідна нашим хлопцям. Тому, друзі, рекомендую допомагати, тому що як прийде сюди ворог, то ми вже не зможемо ось так ось працювати на земельці і що-небудь робити. Дякую всім, хто долучається, дякую всім, що подивились відео. В общем, до побачення, до зустрічі в нових відео. Далі буде цікавіше, обов'язково коментуйте. Все, всім пока-пока. Поки ми посіяли, Тетяна Вікторівна тут
порядок навела. Мусор згребла в кучу, треба тепер вивезти його. Ось так ось. Ось так ось, друзі, потихеньку наші села вимирають потихеньку. Старі будиночки руйнуються. І дороги заростають. Бережіть, друзі, село.